Ми, працюючи тут, хотіли почути вас. Ми не робимо це в шоу. По-друге, я секретар комісії, але я завідую сектору головного контрольного управління адміністрації президента України. Мой статус, мої повноваження, які мені треба, не дають мені права проводити будь-які публічні заходи з участю преси. Надавати інтерв'ю все інше. Поэтому, якщо ми з вами розмовляємо, то розмовляємо. Ну, шоу з цього, вибачте, я робити не буду. Так, то що це значить? Це означає, що ти вже стати і вийти. Це означає, що не буду проводити, це значить, що це не буде. А які підстави? Які підстави? Законно обґрунтує? На які є законні обґрунтування? Ну, не подавай, що це з пресою спілкуватися. Нам не треба, щоб з нами спілкуватися. Це з людьми спілкуються. Якщо? Ну, пишемо, вставляємо? Ні, дивіться, посередньо, ви можете зірвати зустріч. Ми зірвати зустріч? Чи він зірвати зустріч? Так ми ж журналісти, ми прийшли виконувати свій службу. Ми не будемо заважати, ми будемо слухати. Ми нічого не будемо говорити, ми тихенько будемо сидіти. Ви не виступати прийшли. Так, колеги, зачиняємо двері, тоді починаємо працювати. Так, ну.